Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини. Для вас працюють Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події на цю годину дивіться просто зараз. 1760 нових ковід-хворих виявили за попередню добу на Дніпропетровщині. Область лідирує серед інших регіонів за кількістю заражених. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Павлограді, Кривому Розі, Нікополі та Синельниковому. Загалом в Україні захворіли понад 19 тисяч людей, 734 померли через ускладнення. Це рекорд за весь час пандемії. У МОЗ повідомляють, щотижня кількість ушпиталених збільшується на понад 20%. Переважна кількість пацієнтів – нещеплені. Від сьогодні червоний рівень епіднебезпеки запровадили в Рівненській та Миколаївській областях. На найближчому засіданні Держкомісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій у червоній зоні опиняться Житомирська, Луганська, Львівська, Хмельницька та Чернігівська області. Ситуація із кількістю госпіталізованих набирає загрозливих обертів. У деяких областях показник заповненості ліжок, які дозволяють проводити кисневу терапію, досягає вже 80%. Йдеться про Донецьку і Запорізьку область. Загалом, по країні показник завантаженості ліжок з киснем, призначених для хворих на COVID-19, складає 66%. Фейковий сертифікат про щеплення не врятує життя. У кіберполіції наголошують, з новим спалахом пандемії почастішали випадки купівлі фальшивих ковід-сертифікатів. Купити липову довідку про вакцинацію пропонують десятки телеграм-каналів. Для цього шахраї просять надіслати свої паспортні дані та заплатити до 2500 гривень. Поліція наголошує, за підробку ковід-сертифікату можна загуркотіти за грати на строк від 3 до 8 років, а покупцям підроблених документів загрожує штраф у 850 гривень або до 2 років ув'язнення. Наразі в Україні справжність сертифікату перевіряють 1200 мобільних бригад. На експериментувати та свідомо ставитися до здоров'я закликав відомий український лікар Євген Комаровський. То, що лікарні забиті, це м'яко сказано. Якщо хтось із депутатів говорить, що місць в лікарнях ще є, він вре. На кладбищах місця ще є. В моргах мест нет. Порушників шукають. За фактом підробки мобільного додатка «Дія» повідомили в Міністерстві внутрішніх справ. Розслідування почала кіберполіція. Нагадаємо, в Україні шахраї розробили фейкову копію мобільного застосунку «Дія». Попитом підроблений застосунок користується серед підлітків, аби ті могли придбати алкоголь та цигарки. За 120 гривень, а саме стільки шахраї просять за свою розробку, пропонують підробити студентський квиток, водійське посвідчення та навіть ковід-сертифікат. Саме ці документи зазвичай відображаються у Дії. Наразі правоохоронці встановлюють, скільки людей вже скористались фейковим додатком. Горить гараж. Про це повідомили дніпровським рятувальникам мешканці вулиці Академіка Іванова у Новокодацькому районі Дніпра. Прожогом на місце виїхали 15 вогнеборців. На той час палали вже 2 гаражі, вогонь підбирався до 3-го. Полум'я приборкали менш ніж за годину. У 2 приміщеннях рятувальники знайшли обгорілі речі, у 3-му вогонь знищив дах. Черги на вакцинацію зменшуватимуться. Цьогоріч не буде підвищення цін на хліб, а ще аеропорт Дніпра після завершення будівництва прийматиме в 10 більше пасажирів. Про це повідомили в облдержадміністрації під час щотижневого звіту. На Дніпропетровщині працює понад 200 пунктів щеплення, 3 десятка центрів вакцинації та більш ніж сотня мобільних бригад. Це має покрити потреби мешканців області у щепленні. Також вода повідомили про врожай у більш як 3,5 мільйони тонн ранніх зернових. Це майже на чверть більше, ніж за останні кілька років. Тож очікувати здорожчання хліба не варто, кажуть чиновники. Згадали і про Дніпровський аеропорт. Зараз там зводять злітно-посадкову смугу, рульові дорожки та термінал. Зараз щорічний пасажиропотік майже 500 000. Після завершення будівництва литовище прийматиме 4 мільйона людей. Також в області вже 4-й місяць поспіль триває земельна реформа. Мешканці області активно купують та продають наділи. На Дніпропетровщині уклали близько 1600 договорів на продаж ділянок. Загальна площа 7 тисяч гектарів. Ринок землі почав роботу з 1 липня 2021 року. Він скасував мораторій на продаж землі.
Реформа перетворила землю на ліквідний актив, її вартість постійно зростає. Виграли в цьому і громади. Їм передали землі держвласності за межами населених пунктів. Кошти від землекористування територіальних громад можуть направити на свій розвиток. Безхатні та самотні. Понад рік у Дніпрі працює центр соціальної допомоги. Він створений для людей, які не мають даху над головою, та літніх людей, які живуть на межі бідності. Для знедолених теплі стіни та чисте ліжко. Крім того, людям допомагають працевлаштуватися і відновити документи. Жити в центрі безхатьки можуть до 6 місяців. Мають обід, нічліг, можливість випрати одяг та скупатися. Центр розрахований на 60 людей. Наразі він заповнений майже на 97%. Переважна більшість – пенсіонери, які втратили житло. У нас центр нічного перебування, який паралельно включає в себе соціальне супроводження. Тобто люди, які к нам звертаються, вони не тільки тут ночують, питаються, проходять санітарний осмотр фельдшера і получают услуги сопровождения, как по социальной сфере. Дострокові канікули завершились, і школярі Дніпра вийшли на навчання. Більшість – на дистанційне. За постановою Кабміну, у червоній зоні під небезпеки школи можуть працювати за умов 100% вакцинації персоналу. У Дніпрі учні 5-11 класів лише 23 шкіл навчаються наживо, інші – на дистанційці. Ситуація в початковій школі краще. Уроки вдома виконують учні двох закладів. Інші заклади освіти міської ради будуть поступово виходити саме у навчання 5-11 класів в звичайному режимі, як поступово буде відбуватися вакцинація працівників. Домашнє фіаско. Футболісти Магдалинівської ВПК «Агро» на стадіоні «Метеор» поступилися команді «Гірник Спорт» із горішніх Плавнів Полтавської області. Рахунок матчу 2-1 на користь гостей. Для підопічних Олександра Грицая ця поразка стала третьою поспіль у першій лізі чемпіонату України. За ходом поєдинку стежив наш В'ячеслав Куліш. Стартові хвилини матчу були за господарями. Футболісти ВПК «Агро» володіли ігровою ініціативою, але так і не змогли трансформувати її в голи. У людей один удар, перший тайм, суворий гол. Ми створюємо, намагаємося, атакуємо. Не знаю, м'яч туди не летить. Ми на цьому акцент ставимо, що потрібно забивати свої моменти і не давати супернику реалізувати свої. Не забиваєш ти, забивають тобі. Такий футбольний закон спрацював і в цьому поєдинку. Тож на перерву команди пішли із мінімальним рахунком 1-0 на користь «Гірника Спорту». Перший тайм у нас не вийшло, але повезло, що забили гол. Тому, можна сказати, перший тайм може внести актив як по результату, але не по грі. У другому таймі на футбольному полі точилася гостра гра на зустрічних курсах. Гольових моментів вистачало поблизу воріт обох колективів. Проте суперники лише обмінялися забитими голами. На більше не вистачило ні сил, ні часу. Утім, 2-1 – перемога гостей. В перериві поговорили. Перестроились немного в плане агрессии в атаке. И пошли моменты, комбинационная игра начала получаться. Хорошо за мячи цеплялись мы. Забили второй мяч. И вроде бы уже как и преимущество у нас. И моменты не забиваем, не забиваем. Соперник забил. И валидольную концовку сами себе придумали. Ну, хорошо, что выставили. Нельзя пускать руки. Надо верить в команду. Надо быть одним коллективом в первую очередь. И выходить, и забирать очки, добывать победы, забивать голы. Після 15-го туру українського чемпіонату першої ліги ВПК «Агро» залишається на передостанній сходинці. Реабілітуватися після третьої поспіль поразки команда з Магдалинівки зможе 31 жовтня. Цього дня вона вдома прийматиме футбольний клуб «Кремінь» із Кременчуку. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». І інформація наостанок. У Дніпрі перекриття Янтарної можуть продовжити до 16 листопада, повідомляють у міськраді. Ремонт у районі вулиці Грінченка комунальники розпочали на початку жовтня і мали завершити за 4 дні. Та під час робіт виникли додаткові проблеми, на усунення яких знадобиться більше часу. Відновлення руху на Янтарній, ймовірно, перенесуть на середину листопада. Ще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media та на наших сторінках у соцмережах.
соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим та нехай всі новини будуть добрими.